Трансферний період у нашому футзалі традиційно для останніх років пройшов спокійно. Кадрові зміни вітчизняних клубів можна перерахувати на пальцях двох рук. В основному футзалісти мігрують українськими командами. Перехід у топ-чемпіонат Європи упродовж останніх років є надзвичайною рідкістю. Рівень майстерності раніше був значно вищий, окремо індивідуально вища була майстерність. І тому запрошували до Росії гравців. Це були такі гравці, як Карідзе, Кудлай, Ситін, Попов. Але їх запрошували з однієї умови, що вони отримують російське громадянство. Це пов'язано з тим, що існує в Росії ліміт на легіонерів, і тому вони прагнуть до того, щоб залучати якомога більше бразильців, які все ж таки кращі від українців. Наразі чому така ситуація? Тому що фінансово, в принципі, чемпіонат України досить такий пристойний. Це стосується команд екстраліги. Чемпіонат Польщі, Білорусі, він поступається за цим показником, тому багато гравців і не думають нікуди їхати, все їх влаштовує. Про фінансову складову своєї роботи футзалісти та представники клубів говорити відмовляються. Наші ж джерела стверджують, що в Україні найбільші зарплати в Урагані. Там лідери команди отримують близько 4 000 доларів на місяць. У Єнакіївці та Енергії максимальна зарплатня – 3 000 умовних одиниць, а в Локомотиві – 2 500. Плюс футзалісти отримують преміальні за перемогу у матчі та окремо за виконання завдання на сезон. Фінансові запити бразильців стартують із позначки – 3 000 доларів. Під кожну ціну є свій бразилець. Тобто це починаючи 3, 5, 10, 15, 20 тисяч. За любу ціну вам можуть привезти і запропонувати бразильці. Ну і як правило, вони в принципі, ціна відповідає якості. Конкуренти «Енергії» у чемпіонській гонці «Ураган» та «Єнаківець» цієї зими підсилилися бразильцями. Львівський клуб також був не проти запросити легіонерів. Спершу планували вийти на російський ринок, але тамтешні футзалісти по українським міркам мають завищені фінансові вимоги. Посередній росіянин отримає рекордну для наших клубів винагороду – 5 тисяч доларів на місяць. Крім того, йому потрібно виплатити кілька десятків тисяч підйомних. Апетити бразильців хоч і помірніші, але і з ними є ризик. Латиноамериканці не хочуть їхати на оглядини, а відразу вимагають підписання контракту. Купувати кота у мішку галичани не захотіли. Два конкретно бразильці були готові приїхати, але це вже позиція головного тренера Миколи Анатолійовича Сича, що в даний момент не бачить, в якому не стані, в якій готовності зразу їх заявляти, що це також нерозумний крок, і тому це не було зроблено. І вирішили, що ми своїми хлопцями, які сьогодні є в обоймі, повинні виконувати завдання. Навіть без свіжої крові «Енергія» повинна здобути золото екстраліги. Кадрового потенціалу достатньо для цього, переконаний Олександр Стефанків. За підсумками 15 турів, «Енергія» в турнірній таблиці на першому місці. Але це лише регулярний чемпіонат. Попереду ж на команди очікує плей-офф.